Крок на зустріч відкритості міська рада робить неохоче. Так вважають громадські активісти Чернівців. Вони зареєстрували електронну петицію щодо щоденної онлайн-трансляції на сайті міської ради з приймальні міського голови. Звернення набрало потрібну кількість голосів і вже є відповідь, яка, дивимося, у сюжеті Юлії Задорожняк. На слуханні питання щодо онлайн-трансляції з приймальні міського голови були присутні секретар виконкому Олег Стецевич, представники юрвідділу Чернівецької міської влади та активісти, котрі ініціювали і підтримали петицію. Нагадаємо, громада вже отримала відповідь від міської влади щодо петиції, мовляв, Конституцією України визначено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя. Проте чому в приймальні міського голови вирішуються саме такі питання, дивує експерта Борис Руснака. Він там якісь інтимні питання вирішує свої, чи що? Він вирішує публічні. Він публічна особа, посадова, публічна. Тому чим більше публічності, тим краще. Але бояться світла. Бояться, тому не хочуть. Олексій Павлович цього не розуміє. Якщо ти обіцяв нам, громаді, що ти йдеш нам служити, то, будь ласка, відкрито все працює і так далі. Немає відкритості, стало гірше, ніж було. Секретар виконкому пояснює, у державного службовця немає межі між особистим і робочим життям. Якщо мене, я не буду казати про всіх, буду говорити про себе, болить голова, і я відкрив тумбочку і випив таблетку від голови, повірте мені, я не виконую розпорядчі функції. Це вже моє приватне життя. Всі будуть знати, а в Стецевича болить голова, значить на наступній сесії ми його зарубаємо. Активісти натомість запевняють, у приймальні повинні вирішуватися лише питання, важливі для життєдіяльності міста. Якщо вони там виконують свої обов'язки, громада хоче бачити це. А то ж так само на сесії. На сесії громада дивиться міського голову депутатів, але є люди, яких показують ззаді, які не є посадовими особами, і у них питань до них ніхто не звертався, чи можна їх показувати, чи не можна. Також активісти додають, міська рада порушила чимало норм при розгляді даної петиції, наприклад, про поширення персональних даних авторів петиції. Опублікували, не спитавши Христину, її особисті дані, тобто ну, ім'я, фамілія, по батькові, це да, а прописку. Її опублікували цей, на сайті міської ради, сайти з ну, різних ЗМІ, переопублікували з її особистими даними. Вона згоду не давала. Тобто це ви не вбачаєте в цьому трошки порушення? А також порушення щодо термінів і процесу вирішення проблеми, викладені у зверненні працівниками міськради. Строки розгляду петиції. Якщо не помиляюсь, згідно положення про петицію, строк 10 днів. Ну, розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не більше 10 робочих днів. Наша петиція набрала 254 підписи 5.01. Зараз вже 3.02. Ну, тут явно не 10 днів, навіть якщо зі святами. Крім принципів законності, є ще принципи етики і моралі. Чого нам всім не вистачає? Не вистачає окремим членам територіальної громади, не вистачає окремим громадським активістам і членам політичної партії, не вистачає нам, чиновникам, які знаходяться тут. Ми повинні знаходити компроміс в всьому. Конкретного рішення за результатами обговорення посадовці не прийняли, а активісти досі чекають. Подробиці з перших вуст ініціаторів і активістів глядачі телеканалу «Чернівецький промінь» дізнаються у програмі «Чернівці сьогодні» одразу після новин. Юля Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Я розумію, що мій любимий Чернівецький промінь, можливо, це вирішить, але я хочу сказати таке, що Чернівецька міська рада і її виконавчі органи, в числі перших міських рад, які застосували і зареєстрували електронні петиції. Ще немає закону, який регулює електронні петиції. Але зміни до статуту територіальної громади надають можливість таку норму використовувати членам територіальної громади і звертатись до нас. Ми вчимось. Коли вчимось, робимо помилки.